Зараз це пік, найбільш гаряча пора, яка за весь рік відбувається в сільському господарстві. За сьогодні ми зробили 84 гектара. В тракторі стоїть комп'ютер, показує, скільки гектар зробили. У нас те, що йде війна на фронті, але ще йде і торгівельна війна, дуже потужна, дуже така серйозна, торгівельна війна з Росією. Олександр Масюков у полі з 6 ранку до 6 вечора. Зараз розпочалася активна фаза сівби озимої пшениці. Задача механізатора – підготувати ґрунт. Скосили соняшник, ми його задісковуємо і сіємо пшеницю. За сьогодні ми зробили 84 гектара. В тракторі стоїть комп'ютер, показує, скільки гектар зробили. Осіння пора вирішальна і найбільш гаряча в аграрному секторі. Адже це період не лише збору врожаю, а й посів озимих культур. Наразі на полях Кіровоградщини косять соняшник. Деякі господарства почали збирати кукурудзу. На черзі цукровий буряк. На полях одного з найбільших господарств області агровіста ріпак вже посіяли. Зараз черга пшениці. Є певні невеликі втрати ріпаку через погоду. Всі це розуміють, тому що було досить потужні високі температури і був посів в таких складних умовах по вологі. Але по озимій пшениці на сьогоднішній день ми плануємо скорочення щонайменше на 30% від посівів 2022 року. Причина скорочення посівів пшениці не лише посуха, а й собівартість її вирощування. При вартості сьогоднішньої пшениці в 4 тисячі гривень і собівартості вирощування одного гектара в 25 тисяч гривень, то в принципі вирощування пшениці вже збиткове, це де-факто. І багато господарств відмовляються по різним причинам. По-перше, по причині відсутності достатньої вологи, а по-друге, по причині збитковості пшениці як такової. Озима пшениця – культура, що вирощується сортами, а не гібридами. Тож переважно господарства самі вирощують посівний матеріал, а от добрива доводиться купувати. Те, що стосується добрив, по їхнім наявності їх в достатній кількості, але залишається питання їхньої вартості, тому те, що я розумію, то майже всі господарства скорочують використання добрив в кількісному виразі, а деякі навіть взагалі відмовляються від цього, ризикуючи при цьому, повторюся, сходами їх і майбутньою якістю пшениці. Аби зекономити, аграрії відмовляються від вирощування продовольчої пшениці. Дедалі більше господарств, якщо і сіють цю культуру, то як фуражне зерно. Крім того, через блокування Росією шляхів збуту, Україна втрачає ринки експорту саме продовольчої пшениці. А це наочно свідчить про те, що війна триває не лише на фронті. Йде потужна торгівельна війна. Сьогодні те, що Україна не вирощує, не поставляє продовольчу пшеницю, ці ринки займає Росія. Дуже швидко, дуже потужно і дуже інтенсивно. А це майбутні доходи і благоустрій наших там сіл і господарств. Тому Україна втрачає ринки продовольчої пшениці, переходить більше на фуражну групу. Це дешевше, це простіше вирощувати, це дешевше, але це менші доходи і менша додана вартість. Втім, на внутрішньому ринку продовольчої пшениці в Україні предостатньо, запевняють аграрії. Українцям не варто перейматися так вже, тому що продовольчої пшениці в Україні вирощено достатньо і вистачає для України. Хліб немає там здорожчувати по причині пшениці, скоріше там по іншим причинам, по причині там енергоресурсів чи загальної інфляції. Також, не дивлячись на проблеми у збуті продукції, аграрії обіцяють і надалі виконувати свої зобов'язання щодо виплати заробітних плат і так званих пайових.